Салям алейкум, урмітлі даслар. Вітаю всіх шанувальників, глядачів, учасників, засновників літературного конкурсу «Кримський інжир». Мене звати Катерина Некреча і я рада вітати вас на цій святковій частині фестивалю. Саме зараз, в ці найближчі хвилини, ми з вами дізнаємося, хто ж переміг у різних номінаціях «Кримського інжиру». Але нас чекає також і багато цікавих промов, привітань від дуже поважних, фахових, цікавих, зіркових спікерів і гостей цього фестивалю. Я пропоную вам точно підготуватися, адже все це, найкращі емоції, чекають нас з вами у найближчі хвилини. Розпочинаємо таку феєричну святкову частину літературного щорічного українського кримсько-татарського конкурсу «Кримський інжир». Цього року ми з вами в онлайні, всім відомі причини цього. І, звичайно, дуже шкода, що ми не можемо з вами, як ми вже звикли під час «Кримського інжиру», побачитися, поспілкуватися, поговорити, привітати одне одного, посміятися і поплакати разом. Але щось підказує мені, що все ж таки в цьому онлайні, завдяки тому, що ми з вами отак от збираємося, нам таки вдасться об'єднатися і в ці моменти бути разом, незважаючи на вигадані кордони і на те, що ми з вами не можемо зараз бути разом, все ж таки нас поєднує з вами багато чого. А тепер детальніше про цьогорічний «Кримський інжир». Ви знаєте, дуже цікаве співпадіння, або, можливо, це не співпадіння. Цього року усі бажаючі позмагатися в «Кримському інжирі» надсилали свої роботи, починаючи з 23 липня до 22 листопада. І це співпадіння чи якась магія цифр, але саме цього року надіслали свої роботи 125 авторів. Це така сама кількість, яка була минулого року. Також ще цікаві моменти, що варто зауважити, автори надсилали різні свої роботи, це були і власні твори, і переклади. А також варто зазначити, що усього надійшло 284 твори. Це ті твори, котрі відповідали вимогам конкурсу. Оригінальних творів 223 українською мовою, 25 кримсько-татарською мовою. 36 перекладів з кримсько-татарської на українську та навпаки. Подробиці цьогорічного конкурсу, як і всієї історії «Кримського інжиру», точно знає його засновник Алім Алієв, і саме Аліму Алієву я зараз надаю слово. Салям алейкум, сайгыл достар. Доброго вечора, дорогі друзі. Сьогодні ми втретє з вами зібрались на урочистому нагородженні переможців третього українського кримсько-татарського літературного конкурсу та фестивалю «Кримський інжир». На жаль, через пандемію ми змушені з вами говорити через екрани ваших телевізорів та ноутбуків. Але тим буде тепліша та очікуваніша наша наступна зустріч. Цього року «Кримський інжир», мов це деревце, щороку стає міцнішим, а його коріння розповзаються не тільки по всій країні, включно з різними регіонами Криму, а також і по інших світах, по інших країнах. Плоди кримського інжиру цього року ще смачніші. І я сподіваюся, що якомога швидше ми будемо збирати і літературний кримський інжир, і соковитий інжир з дерев в нашому вільному Криму. Цього року ми отримали дуже багато робіт. І я дуже вдячний членам журі, дуже вдячний всім нашим партнерам, команді, яка творить і конкурс «Кримський інжир», і фестиваль. До нас також надійшли роботи двох наших політв'язнів. І це в черговий раз говорить про те, що література та мистецтво загалом – це є прояв вільних людей. І «Кримський інжир» є конкурсом для вільних та талановитих людей. Тому, будь ласка,
насолоджуйтесь. Точно знає цікаві подробиці і Анастасія Левкова, співкоординаторка Кримського інжиру. Анастасія, слово надаю вам. Минуло 2,5 роки відтоді, як започатковано конкурс «Кримський інжир». Здавалось би, невеликий проміжок часу. Але не стоїть на місці світ, не стоїть на місці Крим, не стоять на місці наші пам'ять і світовідчуття. Так, теми щороку повторюються. Крим доокупаційних спогадів, Крим дитячих таборів, Крим курортних і некурортних романів, досвід окупації, досвід вимушеного переселення, важких переїздів між материком і півостровом. Теми повторюються, але акценти щороку зміщуються. Цьогоріч багато творів про абсурдні російські суди над громадськими активістами. Кілька творів присвячені пам'яті хлопчика Муси Сулейманова. Як людина, що оцінює твори українською мовою, я щороку бачу, як стає більше і глибше обізнаності етнічних українців з історією і культурою кримських татар. І водночас я бачу, як щороку більше творів, написаних українською мовою кримськими татарами. Це тішить, але не тішить загальне тло, те, що відбувається, те, про що учасники і учасниці мусять писати. Але болісний досвід – це те, що варто проговорювати, варто писати. Це один з актів, які ми маємо робити, які треба робити. Тому що коли болісний досвід переданий собі майбутнім і своїм нащадкам, то це робить його недаремним. Дякую учасникам і учасницям конкурсу, дякую журі. Зустрінемось наступного року в наступному конкурсі «Кримський інжир» і зустрінемось колись у Криму. Продовжую ділитися з вами подробицями цьогорічного Кримського інжиру. Серед перекладених авторів з кримсько-татарської на українську класики Номан Челебіджиган, Умєр Іпчі, Юсуф Кандим, Шакір Селім, сучасні автори Шукрі Апас, Шер'ян Алі, Ельмаз Бахшиш, Сейран Ібраїм, Зейнер Ібраїмова, Уріє Кадирова, Аліє Кенже Алі, Сейре Кокче, Еміне Усеїн, Таїр Халілов. Серед перекладених творів на кримсько-татарську є, зокрема, Тарас Шевченко, Олександр Довженко і, цікаво, також є повість минулорічної фіналістки Кримського інжиру Наталії Смирнової. А зараз та частина нашого фестивалю «Кримський інжир», коли маю із великим задоволенням надати слово людині, котра проголошує інжирну промову цього року. Це неперевершена українська акторка Ада Роговцева. Маленьке дитя вимовляє перше слово. І дуже радіють тато і мама. А що він сказав? Перше, яке було, тато чи мама? І дитина заговорила. Заговорила рідною мовою. І що ж люди роблять? Вони створюють такі умови, що доводиться іноді, і дуже часто, виборювати свою рідну мову, відстоювати її. Це робила і Леся Українка. Вона казала: слово – моя ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Виточу, вигострю зброю іскристу, скільки достане снаги мені хисту. І вона виборювала мову. Вона подарувала нам літературну, прекрасну українську мову. Вишукану, інтелігентну, справжню. В наш час ми надзвичайно вдячні за те, як відстоює слово українське, мову українську Ліна Васильівна Костенко. Вона в одній з своїх поезій сказала: але народ не вибирають. І ти лиш тільки брунька у нього на гіллі. Для нього і живуть, за нього і вмирають. Ох, не тому, що він найкращий на землі, але
це твій народ, твоя земля, твоя мова. І як людина ставиться до своєї рідної мови, можна щитувати, що це за людина, справжня вона чи ні. Можна знати багато мов, і це прекрасно, але шанувати треба свою мову понад усе. Я колись була на фестивалі в Харкові, і це був фестиваль української книги. Я не буду говорити, дуже відома людина, покійна людина. Сиділа зі мною, ми балакали за кулісами, чекали свого виступу. І я кажу, от дивись, Харків, українське місто, фестиваль української книги. І всі говорять російською мовою. І ведучі, і виступаючі. Як це може бути? А він каже, ну, так української ж мови немає, то так вигадана мова. Я змовчала і пішла виступати. Ну, і так воно мене зачепило, що я говорила непогано. Люди поплакали, посміялися, а він стояв і слухав за кулісами. І коли ми так мінялися місцями, я йшла вже з виступу, а він на сцену, то він мені всіх сказати, о, ні, все-таки є мова. Тобто треба її відстоювати, треба доводити, що ми не відхрещуємося від свого. Ми бережемо, плекаємо, вивчаємо, шануємо свою рідну мову, своє слово. Фестиваль «Кримський інжир» цього року відбувається за підтримки Посольства Канади в Україні та Astem Foundation. Дякуємо вам. Час поговорити і про географію учасників. Цього року, звісно, традиційно роботи надсилалися не тільки з Криму, а й з інших регіонів України. Якщо говорити про географію Криму, то автори з САК, з Сімферополя, з Бахчисарая, з Керчі, з Феодосії, Судаку, Білогірську і наближених до цих міст районів надсилали свою роботу на конкурс. Також варто відзначити, що якщо говорити глобально про всю країну, автори, які надсилали свою роботу на Кримський інжир, вони як з великих міст, з обласних центрів, так і з маленьких містечок чи селищ. І традиційно свої роботи на Кримський інжир надсилають автори з-за кордону. Цього року ми отримали роботи з таких країн, як Туреччина, Фінляндія, Німеччина та Грузія. Ми вже наблизилися максимально до того моменту, коли я буду виголошувати фіналістів конкурсу «Кримський інжир», але поважні, відомі, зіркові гості будуть оголошувати саме переможців, і все це можливо в онлайні також. Тому удачі всім авторам, всім учасникам. Всі шанувальники, ми з вами маємо затамувати подих і чекати на оголошення переможців. Розпочинаємо. Отже, фіналісти 3-го літературного українсько-кримсько-татарського конкурсу «Кримський інжир» прозвучать просто зараз. Почну з номінації «Проза українською мовою про Крим». Ось хто потрапив у список фіналістів. Ірина Звонок «Місячне сяйво на морській воді». Стана Коруна «Зачарована смуга». Ельвіра Оскан «Хмари». Олександра Очман «Втрачений». Анастасія Якименко «Янголи Мар'ям Дере». А оголосить переможця у цій номінації журналіст Павло Казарін. Друзі, вітаю! Для мене це сьогодні особлива відповідальність нагороджувати переможця в номінації «Проза українською мовою про Крим». І це для мене дуже особиста історія, тому що я 30 років свого життя прожив саме в Криму, в Сімферополі, і я
розумію, що саме у Сімферополя, у Крима є монополія на мої дитячі спогади. Я можу прожити все життя в будь-якому місті, але ж в цьому місті я не скажу найголовніших слів в своєму житті. Найголовніші події в моєму житті теж, вони відбулися саме на півострові. І я дуже радію, коли дізнаюсь, що люди продовжують згадувати про Крим, продовжують писати про Крим, в тому числі українською мовою. І це справді круто. І зараз прийшов час для того, щоб оголосити переможця. І переможцем в номінації «Проза українською мовою про Крим» стає Ірина Звонок. Вітаю вас. Дякую вам за те, що ви робите. Отож, вітаємо Ірину Звонок з перемогою. І, звісно, вітаємо всіх тих, хто потрапили в цей перелік фіналістів. Це спільна перемога, всі молодці. І ми вже йдемо до другої номінації. Знову затамувати подих потрібно. Хвилюйтеся, але в міру. Цей кримський інжир, він дійсно для всіх і про всіх. І саме завдяки кожному автору, котрий надіслав свою роботу, кримський інжир існує. Тому дякуємо всім. Наступна номінація «Проза кримсько-татарською мовою». Оголошую номінантів. Хатідже Вілішаєва «Тюш», Зікіє Ісмаїлова «Іштебу», Сервєр Мустафаєв, Зіманеві Юсуф Медресеси. А хто ж переміг в цій номінації? Зараз ми дізнаємося від телеведучого Майкла Щура. Я готовий оголосити переможця у номінації «Проза кримсько-татарською мовою» у літературному конкурсі «Кримський інжир». І в цій номінації перемогла Закіє Ісмаїлова. Закіє, вітаю вас і вітаю Крим. Наступна номінація «Поезія українською мовою про Крим». Зараз я оголошу номінантів. Це Олег Коцарев, «Намисто бризок, Аузу Узень». Ігор Мітров, добірка віршів «Кроком руш». Марина Пономаренко «Сіль». Вадим Сірук «Палаючі серця». А оголосить переможця чи переможницю в цій номінації Таміла Ташева, заступниця постійного представника президента України в Криму. Дорогі друзі, в першу чергу хочу сказати, що невимовно горда бути присутньою та оголошувати переможця однієї з номінацій літературного конкурсу «Кримський інжир». Я щиро тішусь, що навіть цього року у такий турбулентний і складний для нас всіх час «Кримський інжир» відбувається нехай і у такому віртуальному форматі. Хочу розказати вам про свого друга, його звати Такаші. Він японець, який живе і працює в Україні. Коли я з ним познайомилась, він говорив зі мною і усіма навколо українською. А зараз Такаші вивчає кримсько-татарську. Так і хочеться сказати, будь-як Такаші вчи українську та кримсько-татарську. Мова є живою, коли нею говорять, читають казки своїм дітям, коли нею лаються, коли нею зізнаються у коханні та її перекладають. Кілька років тому пан Мирослав Маринович сказав дуже важливу фразу для мене, і вона резонує мені досі. Повернення Криму має бути завданням не лише кримських татар. Так, повернення Криму має стати для нас, українців, кримських татар, українських громадян абсолютно різних національностей, нашою національною ідеєю. І такі конкурси, участь у них письменників, журналістів, тих, хто пише і перекладає, хто присвячує твори Криму, є камінцями у дорозі, яку ми будуємо на шляху до повернення Криму. З великою гордістю хочу оголосити переможця у номінації «Поезія про Крим українською мовою». І хочу сказати, будь як Олег Коцарів. Олеже, вітаю тебе! Наступна номінація «Поезія кримсько-татарською мовою». І я оголошу номінантів. Це Сейран Ібраїм з Керим Інджири, Аліє Кенджеалі, Сандик Кая, Весілє Мінусман, добірка віршів, Зульбіє Сатарова, також добірка віршів. А зараз українська акторка Ірма Вітовська оголосить переможця чи переможницю у цій номінації. Merhaba dostlar.
Вітаю, друзі! Для мене сьогодні випала честь бути нагороджуючою у літературному конкурсі «Кримський інжир», і я оголошую переможця у номінації «Поезія кримсько-татарською мовою». І це у нас Зульбіє Сатарова. Вітаю, бажаю здоров'я, щастя, натхнення, сил, витримки і багато-багато радості від творчості. Ну і, звичайно, Тезден Сербест Бахчисарайда Корюшерик. До зустрічі у вільному Бахчисараї. Люблю вас, тримайтеся, завжди з вами. Пишіть, приходьте. Дуже рада, що ви є у нас, і витримки вам. Дякую. Вітаємо вже тих переможців і переможниць, про котрих ми знаємо. А ми йдемо далі, і на нас з вами чекає номінація «Дитяча література про Крим». Оголошую номінантів. Серед номінантів Зоряна Лісевич, добірка віршів, Лілія Муратова, Еміне Мізюзя, Ве Ментарай, Зульбіє Сатарова, добірка віршів. А переможця у цій номінації оголосить письменниця, поетка Мар'яна Савка. Доброго дня усім! Мене звати Мар'яна Савка, я головна редакторка і співзасновниця видавництва «Старого Лева». Саме в цих стінах цього видавництва я сьогодні оголошую результати конкурсу «Кримський інжир» у номінації «Дитяча література про Крим». Я дуже рада, що видавництво «Старого Лева» бодай в такий спосіб підтримує кримських татар, наших друзів, видаючи збірник «Кримський інжир». У мене самої чудові друзі серед кримських татар. І я дуже ціную цей зв'язок і ці культурні зв'язки українців і кримських татар. А ще я думаю, що з дитячої літератури проростає нова людина. І так важливо, щоб ця література створювалася рідною мовою, зокрема кримсько-татарською мовою, українською мовою. Отож, так трепетно сьогодні відкривати ім'я переможця у цій номінації, у номінації «Дитяча література про Крим». Але цей час настав, і я відкриваю ім'я переможця. Лілія Муратова. Вітаю! А ми просуваємося далі, і попереду оголошення переможців в кількох номінаціях. Зараз ми будемо говорити про номінацію «Переклад художнього твору з української на кримсько-татарську». І серед претендентів на перемогу Айше Джемілєва, переклад твору Наталії Смирнової «Сахдіє означає щаслива». Тимур Куртумеров, Мамурія Чабанова, переклад твору Олександра Довженка «Україна в вогні». Мухтар Мухтаров, переклад балади Тараса Шевченка «Тополя». А оголосить переможця чи переможницю в цій номінації Руслан Кац, тимчасово повірений у справах Посольства Канади в Україні. Доброго дня вам всім. Мене звати Руслан Кац, я керівник політичного відділу Посольства Канади в Україні. Для мене велика честь і приємність сьогодні долучитися до 3-го українсько-кримсько-татарського літературного фестивалю «Кримський інжир». Канада дуже гордиться тим, що ми не тільки підтримуємо цей фестиваль цього року, ми долучилися до витоків фестивалю в 2018 році, коли перша збірка художніх творів була видана окремою книгою. І коли ми згодом представили її разом з Кримським домом на книжковому арсеналі в 2019 році. Кримський інжир за ці роки став значною частиною українського культурного простору. І я щасливий, що Канада дотична до цього. Цей фестиваль важливий тим, що голоси Криму не забути. Не забути через літературу, через культурне відчуття людей, які пов'язані з Кримом, пов'язані своїми думками, мріями, прагненнями. Це спонукає нас усіх в Україні, в Канаді чи в світі думати про те,
що є Крим для нас і що відбувається в Криму. Позиція Канади щодо Криму залишається незмінна. Ми ніколи не визнаємо незаконну окупацію Криму Російською Федерацією. Ми ніколи не послабимо санкції щодо Росії, доколи Крим не буде нею звільнений. Ми ніколи не зупинимо засудження жорстоких та неприйнятних порушень прав людини, які здійснює Росія в Криму, особливо стосовно кримських татар. І ми завжди будемо голосно підтримувати український Крим у всіх міжнародних та українських форматах. Крим був і є Україною. А тепер хочу звернутися до тих, хто робить усе, аби зберегти пов'язаність двох культур – української та кримсько-татарської, які історично сплетені в одну націю і які історично намагалися знищити з історії. Мої найщирші вітання всій команді Кримського дому, безпосередньо Аліму Алієву, всій громаді Кремлі, які роблять усе, аби кримський інжир вже 3 роки відбувався. Я особливо вдячний тим, хто надсилає свої художні твори з окупованого Криму. Дякую за вашу творчість усім, за те, що вашою працею ви нагадуєте про політичну, гуманітарну, людську складову реального міру та боротьби за мір та справедливість. Ми усі сподіваємося, що 2021 рік стане кращим для нас. Я бажаю витривалості вам всім в Криму, в Україні, здоров'я, міру і того, щоб дуже скоро ми зробимо цей фестиваль наживо і головне на Батьківщині, в Криму. І зараз найбільш хвилююча частина, бо я знаю, ви всі переможці. Але я маю виголосити переможців в категорії переклад художнього твору з української на кримсько-татарську. І ними є Тимур Куртоміров, Мамуре Чабанова. Щиро вас вітаю. Вітаю всіх, хто долучився. Вітаю вас всіх. Дякую. Наступна номінація – це переклад художнього твору з кримсько-татарської на українську. Представлю номінантів. Це Валерій Демиденко, переклад поезії Шир'яна Алі та Еміне Усеїн. Це Інеса Доленник, переклад текстів Сейре Кокче, Таїра Халілова та Ельмаз Бахшиш. Це Тимур Куртумеров, Еміне Османова, переклад п'єси Умєра Іпчі Фахіше. А переможця оголосить Рустем Умєров, народний депутат України. Слухаємо. Доброго дня, друзі! Це дуже велика для мене честь бути причетним до проведення літературного конкурсу «Кримський інжир». Цей проєкт є одним із найяскравіших доказів розвитку нашої рідної мови. Щороку все більше учасників надсилають свої твори кримсько-татарською мовою. Кількість перекладів творів теж зростає, а значить все більше українських читачів знайомляться з нашою літературою, мовою, культурою та історією. І це надихає. Я хочу, щоб перемоги номінантів надихали всіх творчих людей писати, перекладати та брати участь у наступних конкурсах Кримського інжиру. А цього року переможцями номінації «Переклад художнього твору з кримсько-татарської на українську» стає Інеса Доленик. Вітаю! Ми почули з вами основні номінації, учасників цих номінацій, переможців цих номінацій Кримського інжиру. Всіх вітаємо і дякуємо вам за те, що ви так багато працювали над тим, аби податися на Кримський інжир. І свою нагороду, я думаю, тут отримує кожен учасник. Ну, а далі на часі спеціальна номінація і дуже важлива. І для конкурсу «Кримський інжир», і для Криму, і для всієї України. «Слова свободи» – це спеціальна номінація,
переможців, в якій оголосить Сергій Кислиця, постійний представник України в ООН. Дорогі друзі, дякую організаторам Кримського інжиру за надану честь оголосити переможців у номінації «Свобода слова». Для мене, як постійного представника України при ООН, це емоційний, особливий і дуже близький момент. Кримська тема з акцентом на ситуацію з правами людини на окупованому півострові є одним з пріоритетних напрямів роботи української місії в Нью-Йорку. Лише минулої середи Генеральна асамблея ООН ухвалила нову посилену резолюцію на цю тему. Серед вимог до Росії Генасамблея окремо виділила необхідність утриматися від криміналізації права на свободу, безперешкодно дотримуватися своїх переконань та свободу висловлювань. Це чітка позиція міжнародного співтовариства у відповідь на голос українських громадян, яких Росія незаконно позбавила свободи за політичними мотивами. Цей голос важливий, і ми робимо все, щоб світ чув і реагував на нього і надалі. Утримання кримських активістів за ґратами – це прояв страху окупантів перед словом правди, яке вагоміше за весь масив російської пропаганди. Це визнання морального програшу перед Україною та українським Кримом, перед тими кримськими татарами та українцями, яких вони позбавили волі, але не можуть змусити мовчати. Двоє з них сьогодні підтвердили свій статус переможців у цій боротьбі. Ми знаємо їх як незламних активістів в умовах російської окупації. Сьогодні ми відкриваємо їх як майстрів слова. Дорогі друзі, переможцями 3-го українського кримсько-татарського літературного конкурсу «Кримський інжир» у номінації «Свобода слова» оголошуються Сервер Мустафаєв та Вадим Сірук. В ООН знають ці імена, не вірять в абсурдні звинувачення російських окупантів та вимагають їхнього звільнення. Так, у згаданій мною резолюції від 16 грудня Сервера Мустафаєва було персонально названо у переліку тих, хто став жертвою безпідставних затримань та арештів в окупованому Криму. Тому я вітаю вибір переможців. Літературний доробок Сервера і Вадима – це нова грань їхнього внеску у боротьбу за свободу Криму від російської окупації. Це також потужний приклад освідчення у любові до рідного Криму кримсько-татарською та українською мовами. Світ зрозуміє їхній емоційний посил і без перекладу. А до роботи з донесення змісту будуть раді долучитися всі українські дипломати. Я щиро бажаю, щоб якомога скоріше Сервера і Вадима можна було привітати особисто. Після їхнього звільнення разом з іншими громадянами України, яких незаконно утримує РФ. Ми чекаємо на них вдома. Вітаємо переможців в цій особливій і важливій номінації, особливій для кримського інжиру, для Криму та для всієї України загалом. Вітаємо українських політв'язнів Вадима Сірука та Сервєра Мустафаєва і чекаємо на вас дуже скоро, що ви зможете отримати привітання і цю нагороду просто на свободі у свої власні руки. Дуже чекаємо на це. Ще одна спеціальна важлива номінація Кримського інжиру – це спеціальна нагорода за внесок у розвиток кримсько-татарської літератури. І тут до слова запрошую голову меджліса кримсько-татарського народу Рифата Чубарова. Крым-татар edebiyatının inkişafına hisse koşu nominasyasında galebeni elde ete Уріє Едемова. Вітаємо з перемогою Уріє Едемову. А також хочеться зазначити, що абсолютно всі ті, хто потрапили в номінанти Кримського інжиру цього року, всі ваші переклади, всі ваші твори потраплять до 3-ї антології Кримського інжиру. І це буде надруковано, це зможе побачити і прочитати світ. Дякуємо також всім, хто надіслав свої роботи, свої авторські роботи, переклади. Це дуже важливо, тому що саме завдяки тому, що ви місяцями і роками готуєтесь до того, щоб подати свої роботи на Кримський інжир, саме завдяки цьому ми з вами маємо можливість
разом бути на цьому фестивалі «Кримський інжир», ми маємо можливість поширювати більше інформації, більше історії, більше крутих творів кримсько-татарської літератури та української літератури. За це вам дуже вдячні. А далі ми продовжуємо святкувати, відзначати те, що «Кримський інжир» 2020 року, вже третій «Кримський інжир», відбувається, і ми з вами в онлайні маємо можливість бути разом. Далі на нас з вами чекає театральний перформанс і виступ тріо Усіїна Бекірова. Дякую вам за те, що ви з «Кримським інжиром». Щонедень то сльози. Щонедень то грози. Забирають батьків, забирають братів. Ворог прийшов у мій дім. Ворог забрав у мене родину. Спокій забрав та жбурнув у полон. Жінко моя, сльози не лий. Мати моя, душу зігрій. Донько моя, мене пам'ятай, про діда свого, батька мого, завжди заглядай. О Господи, сили даруй, Боже ти мій, терпіння нам дай, вірних мужів до родин повертай. Люди, не спіть, не буде спокою. Доки ворог тримає зброю. На нашій землі. Станемо разом та будьмо єдині. Скинути треба всі кайдани назавжди. На джинсах без дірки на коліні фантомна діра. Тіло рветься на волю. Шрам облизує губи. У маленькому автобусі, у великих вікнах. Швидко гортаються сторінки з паперу, роману формалістичного. Про пунктирну подорож сонця поміж гілками дерев. Парасолька живе власним життям. Спіймаєш чи не спіймаєш на плече? Голову сусідки сонної. А все одно залишилось якісь 132 повороти. І внизу завмерло в танці море. Що плаває в ньому дірка і сміється. День добігав кінця. Погода змінилася.
Сірі хмари, що зранку затьмарили грудневе небо, нарешті розродилися снігом. І великі сніжинки кружляли й падали на нас. Слітава дорога, голі дерева й кущі, усе навкруг покрилося білим покривалом, змінюючи сумний пейзаж на чудовий. І на якусь мить мені здалось, що це казкове перевтілення дарує надію на майбуття. Çeşi türhünler tübünde ama mıtlak beraber yatmaha. Gülzar, bahçe ve kiriş yanında özken yüzümge sahip olmak. Ötmek maşinesini eşitmek, güzel havalar ve sakin sabahlarga tamam etken ölçüde vakat kaldırmak. Sana, Yevge hayhanda süt al dep, rica etmege. Başkalarından hiçbir bahit, hiçbir şey soramamga. Gayip etmekten biraz sakınmak. Ya da bezmekten. Adi adamlar gibi toh yaşayıştan biraz sakınmaga. Bu da tabii ki biteceğini anlamak. Şahsi tecrübenden bilmek. Cömerteselere tabalarını silmek. Kelimelerini kakmaga. Bazar günü dostlarımızı bezge davet etmege. Sen yukarıda nefes alnını eşitmek. Damda yağmurunu tak eşitmek. Sabahacı senden isinmek. Avuçunu öpüp yüzüme ona basmaga.
Україна.